Так, добрий день, з вами Мазур Ярік. Хочемо розказати трошки про часник. Посадили оце перві рядки ми трохи скоріше. Він прийнявся, стоїть весь, чуть-чуть пожовк, але ми скоро дамо янтаря трошки. Він добре вкинем, добрих таких нам посовітували, вже взяли. Будемо пускати через корінь, але хочемо, щоб досадити все повністю. Приймається непогано. Отут скоро пізніше був. Бачите, зелененький стоїть хоч би. Бачите, зелененький, він є зелений, гарно йде. Одного року я садив його, ну небагато я садив, але він в мене дуже красивий виріс. Такі головки великі були. О. І мало що там мене тільки підливав коров'язником свіжим. І ну, водичка та й все. Такого я раніше і не займалися сильно, щоб там давати щось сильно під корінь. А тут дивіться, як він гарно зелено росте собі. Росте. Обирали так, як нам казали. Це я про часничок трохи розкажу. Він трошки, бачите, корінці має, це не. Це є пізні. Сорт, це не ранній, не яровий, це є пізні. Роблять в нас робочі, це спеціально для Віталіка зняв. Віталя такий в мене підписчик гарний, він так хоче відео більше. Оце я ж для нього зняв. Ото такі дівчата роблять, садять, прозмучилася земля, бачите, і воно садиться. Віталя, а тут, оце дівчата, ті, що садять. Так, так, оці дівчата, що садять. Віталя схильно хотів побачити. Це мій підписчик такий є. Віталя Дудар. Бачите, такі гарні дівчата. І вони собі садять. Бач, Віталя, є. Робочі роблять, не хоче. Ну, помахайте, Віталі, чого ви? Ніхто не хоче Віталі махати. О, там тітя хотіла, ну добре. О, часничок непоганий. Дивіться, обробили, верхи обробили, низ трохи обрізали. Буде дуже гарно. Буде дуже гарно. Я думаю, вродить, так як цього року. Ось зубчик був. Він з нього виріс. Так, бачите? Да, і розсаджує. І розсаджується. Це часник. Так як зараз. Часник дуже дорогий, від 130, я бачу, від 130 і вище. Думаємо, може щось дармове, якщо б розсаду взяти, поле просто лишається, то чого ні. Туди подальше видно, там морква буряком посіяна, тут ми поставили просто такі, бачите, палки, пленку, щоб трошки віяли, щоб не сідали птички. Ну, немає такого, щоб аж птиці лізли сильно. О, тут будемо. Кусочок є чи маленький, ще буде досаджуватися туди до кінця. Це хочемо розсадити. Це син займається. О, я трошки вже далі, хоч канал у нас двох. Це він мені помагає трохи. Я йому допомагаю. Оце люди. Це свої переважно. Мати, Славіка, тьоща, жінка і дві подруги жінки. Так що своїми силами пробуємо. Оце часник наш буде. Я думаю, вийде у нас тут дуже добре. Зараз піду знімлю ще в себе вдома. Дещо. Так, а це прийшов ще додому. У мене отут такий цвітник є хороший. А це мої внучки. Дві внучки, а внуки в мене сплять, віддихають. Помахайте. Помахайте всім. О, молодці, молодці. А це хотів показати, що в нас вже тюльпани. А ну, поверніться, отак. Бачите, тюльпани вже вилазять тут. Просто такий цвітник у нас є. А це в нас тюльпани. Вже є. Сьогодні 10-го, бачите? 10 квітня, а в нас вже така красота, така красота. О, а внуки це діди, дідусь з бабушками знають, що це все.
Це є для нас все, так. А тут наша картошка. Ця, що я садив 6 березня. Вона ще не зійшла. І це добре, що не зійшла, бо в нас цілу неділю морози. Зрання був нуль. Зараз покажу, одна пробилася. Отут, і вона трошки листочок, бачите, листочок трошки, її треба нагорнути. Ну, цього року морози непредсказуємі. Так що, бачите, це тут у нас картопля. Тут я моркви посіяв кусочок, заливаю. Прокульчилась добре. З бурячком прокульчилась добре. О. Вона залита постійно, я трошки так, щоб влага підтримувати. Чуть-чуть заливаю, щоб коріння пішло вверх. Коли всходи будуть, подивимося, як сіє нова сівалка. Так, і я був на базарі в Копанях, взяв собі, хочу розказати про таку цибульку. Отаку цибульку, бачите? Тут є синя і біла. Сорти не знаю, забув. О, це біле три, а тут два синіх. Бачите, оце такі вово є. Прошлий рік я взяв 1000 штук. Мені продали з тих. Продали мені за 100 гривнів. Я розсадив. Так чесно, по 15 гривнів я продавав. Просто я продаю гарно. По тому була по 15. По 15 гривнів. Більше 100 кілограм це точно було. Більше було. Во. То непогана копійка й була. О, синю не пробував, білу я пробував, знаю, білу добре брали, але в нас тут в Каланчаку якраз одихаючий літом, на літо, і вони чимало брали, добре. Тут в мене є петрушка, так як базари закриті, вона виросла якраз тільки здавати, а нема базарів, не знаю. Може ще, вона виросте, правда, більше, це гігантела, велика петрушка. О, цибулька трошки вирвалась, тут вдома продається. І там кроп ще є. Це я одна хотів розказати. А про цибульку вигодно садити. Правда, не в великих порціях, а я таке. Тут в одній касеті, в одній ячейці може бути 3-4 штучки, навіть 2 є. Вона кожна потім розкладується і виростає дуже грубо, така прямо, ну здорова, вона і смачна, салатна, як називають. Ну а це синя, не ялтинська, просто так само, як ця біла, тільки та синя. Коли її помиєш, вона дуже гарна. Це от таке відео хотів ще вам показати. Такого то нічого нема. Більш оцвіли в нас, не так оцвіли, от там є в нас абрикос, він не так оцвів, як мороз зацвів, мороз вдарив, певно не буде. Клубніка в мене під агролуптом там є, то хочу зараз покажу. Ох, клубніка під агролуптом багато не садять, тільки теж на продаж, бо на базари. А так то вона непогано вже цвіте, от в мене там небагато є. Там по 70 метрів, 5-6 рядочків. Ото там, щоб не йти, то вже цвіт великий є. Так як клубніка вже продається на базарі, ну бачу по 200. А там подивимося, по чому воно буде. Коли буде опт, правда, вона зразу впаде. Що ж цього року немає закупщика, бо карантин у нас. Дождя немає, взагалі в нас дождя немає. Зимою снігу не було раз і дождів не було. Земля дуже суха. Лив я цілі сутки тут, щоб залити. Оце вже 2 рази поливав, щоб напиталася земля під картоплю. Ну вона тепло і вона буде вся зверху. Повністю все зійде. У мене ще земля осталася там і тут за тепличками. У мене ще є капуста зараз, в мене є розсада пекінки, розсада синю і брокколі. Це не побагато, я по 1000 штук, щоб на базарі так продавати в розмі. Є ще помідори і є перець. Це в касетах в мене вже на тому, та буду вже в відкриті ґрунт кидати. Може, як викупаю картоплю, то можна ще й картоплю.
кинути. Так, зараз покажу ще свою картоплю. Оце ж моя картопля. Всі говорять, от тепличка сильно напічкана, нероганіка, а тут сипець навоз і водичка. І я нічого не давав. Бачите, як накрив, тільки друге волокно вкинув, чи два волокна, агроволокна. І отака у нас картопля є. І стоїть, і не знаю, що далі. Є піти, викопував курщик. Ну, є маленький, отака є. Менше куриного є, але ще рановато. Рановато, бо мало під кущом, воно має більше набути. О, картопля непогана, це я говорив, рив'єра. Трошка зараз покажу, як чуть-чуть щойно морозець чуть-чуть підхватив кінчик, але не тут з краю. На середині дивився, ні, бачите, він підхвачений, ну він, о, листочок псох і все. А так стоїть. Збоку я посадив, купив розсади капусти. Бачите, розсада капуста. Я купляв і посадив з боку, так для себе хоч і як капусти. Ну вже в'яже, я вчора полив її. Тоже поки водичкою, ну тут кажу, сипець в мене навоз, сипець навоз. І він непогано себе теж показує. В мене його хватає. Осталося ще від коров. Та і так зараз в мене 3-4-годичний, набагато воно в тепличку не йде, тачкою вивезли, розсипали гарно. І дровесний попіл теж кидаю сюди, чимало, бо ми топимо, палимо, як кажуть, дровами. І весь воно йде сюди на тому, теж добрі міндобрива, як кажуть. Це все органіка, так що. Нема. То говорить, ох, надали, дали хімії, дали того. Може, хто й дає, щоб здатись раніше. Я ні, я продаю. Буває, що переважно я на опт, якщо вдасться, подивимося по ціні. А так я викопую, скільки мені треба, я на базарах. І непогано пройшли рік, я тих дві теплички, от цю одну і цю другу. Я повністю про цей... Продав на наших базарах тут, 3 дні торгував, так що, і ціна була 20-25, от такі хотів показати, це для Віталія, трохи велике відео, він хотів, щоб я взагалі там по часу знімав, ну не виходить так по часу, просто сьогодні, що трошки часу вільного, а то зараз ще й розкидувати, фрезерувати, дуже багато роботи в селі, так що, ми не дивимося на, як кажуть, на карантини. Ну, в нас тут і немає такого заворушення. Ну, в центрі ходять, звичайно, в масках зі всім. Так, як має бути. Це з одної сторони, може, правильно. Ну, ми це проживемо. Скоро Пасха, може, на проводки, може, де туди, на май, на травень відкриється все. Будуть брати в нас товар і буде все нормально. На цьому закінчую. Будьте здорові. Привіт всім, здоров'я всім, щастя, удачі. До побачення. Ставимо лайк.